Акції протестів розглянуті понад 150 питань, низка з яких – бюджетні. Депутати Львівської міськради зібралися на пленарне засідання сесії. За що та як голосували – далі. Пікетувати пленарне засідання сесії вже стало своєрідною традицією. Під стінами Шевченківської райадміністрації – учасники бойових дій та підприємці. Перші вимагають вибачення від мера Львова Андрія Садового за публікацію інтернет-видання, яке наближене до міського голови, за те, що назвали їх «тітушками». Якщо Андрій Іванович перед святами не хоче зняти з себе цей гріб, цей наклеп, тобто, то Бог йому суддя, але ми будемо постійно нагадувати про те, що героїв атовців безпідставно, просто так, політично переслідувати, обріхувати ніхто не буде. Мер Львова, певно, їх таки почув, адже хоч із годинним запізненням, але таки прийшов на пленарне засідання. Чи буде просити вибачення перед військовими, нам не відповів. А за що? Поясніть мені, будь ласка. Я є міський голова, я маю велику повагу до добровольців, які воювали, я маю велику повагу до всіх громадян нашої країни, і, власне, люди воювали за те, щоб був порядок. Втім, у той момент Андрій Іванович, напевно, думав про інший порядок – денний. Адже в ньому чимало важливих питань, не простих, а грошовитих. Зокрема, прийняли бюджет розвитку. Цьогоріч він найбільший, ніж був коли-небудь – понад 3 мільярди гривень. Втім, тішитися рано, кажуть депутати, адже до нього є чимало питань. Ті всі кредити, ті всі фінансові внески, які ми розкидаємо по комунальних підприємствах, можна було б все ж таки включити максимально більше, все ж таки для розвитку. З цих 3 мільярдів бюджету розвитку понад мільярд – запозичення і гарантії по кредитах у європейських банках. Його фактично більшість Львівській міській раді протиснула, розраховуючи на те, що левову частину цього бюджету вони собі відкладають статутні капітали комунальних підприємств, які потім собі в ручному режимі, куди заманеться міському голові, будуть спрямовуватися кошти. Окрім затвердженого бюджету розвитку, депутати підтримали звільнення від сплати земельного податку низку підприємств. Серед них – благодійні організації, навчальні заклади та підрозділи міськради разом з комунальними підприємствами. Також затвердили угоди про передачу коштів позики Європейського банку АТП-1 та Львівелектротрансу на придбання 100 автобусів та півсотні тролейбусів. Втім, депутати побоюються, що поява додаткового транспорту у місті не вирішить проблем, а навпаки, може лише поглибити колапс. Проблема не лише у тому, що нам бракує якісного транспорту. Проблема також у тому, що в нас немає місця, доріг у нас немає, по яких може їздити цей транспорт. Наступного разу депутати зберуться на сесію вже у 2020 році. Андрій Дідубадюк та Іван Мазуренко. Правда наживо. Телеканал НТА.